Швидочно почала з традиційним дефілеом школярок 8 класах, а потім всіх присутніх привітала директорка школи Вукіця Петрович. Вона школярам повінчувала на постигнутим успіху і пожадала їм, щоб успішно положили закінчуючий іспит і уписали ще до жаданих школах. Мило mi, že uspješno zakončili tu svoju dragu jednu etapu u živote. Možem poveže boli dobri, ljubeliše družic, njevadzeliše nigda, mili dzeci i šitsko najljepše možem za njih povesti. 8 класу закінчили 73 школяри, а Vukovu диплому достали 9. Попри дипломах, вони достали і книжки, які обезпечила школа і община Žabelj. Того року не приглашений школяр генерації. Dlouho sme čekali tot koniec, ale už keď patríme, že koniec, že všetko prešlo, vec už žal, že veci nebudeme vidieť, že nebudeme jedno šadiť u lavkoch i také. Nebudeme jedna istá ekipa i také. Розвиємо ще. Швидочність, на якій були присутні родичі і родина, закінчена з матурським танцем, а потім друження школярів і їх учителів і наставників предложене у голу школи.